Ти знаєш, я навіть не уявляю, як сьогоднішнє оте мероприятие проходить без тебе. Що ти вже встиг помітити? Що там не так, як було раніше? Ну, насправді, я би тут до якихось особистостей не вдавався. Тут треба розглядати ситуацію виключно в професійній, з професійної точки зору, що говорить російський диктатор, російський Гітлер в частині війни, і, власне, все. Бачите, коли ми фокусуємося на антуражі, як там було, що там говорили, яка там була атмосфера, ми уходимо від головного. А насправді це такий захід, ну, формування культа Володимира Путіна. Наразі вони дійшли до такого рівня, що там просто дуже-дуже сумно. Жодної нової заяви, нового якогось висловлювання. Він постійно продовжує тут розповідати нам про бендерівців, про Зеленського, про війну в такій частині, що, мовляв, у нас кілька ранених, а у них сотні чи десятки вбитих. От так от воно все і йде. Ну, тобто, сумно, тобто, не цікаво. Ну, я ж кажу, не цікаво, бо то і тебе там не було, а так би ми хоч щось могли дати в наш ефір. Але загалом, якщо згадати твій досвід, так, спілкування із кремлівським диктатором, скільки разів ти був загалом на прямих лініях? Ну, і якщо згадати про запитання, то от якби була можливість, що б ти сьогодні запитав у диктатора? Да, такий цікавий досвід був. Я був трошки молодший, судячи по бороді. Ну, що у нього можна запитати? Треба, мабуть, якщо от, знову ж таки, прибрати всі емоції, а спробувати якусь суть отримати від нього, треба ставити питання, мабуть, так зараз. Ти чого хочеш? От він повторює: демілітаризація, денацифікація. Ну, це навіть російський би вже не цікавить, і вони теж задаються питаннями, які ми, коли закінчиться війна. І це нормальне питання. Ну, для нас так точно, для них теж. І от тут от дуже багато нюансів. Мабуть, треба було б розпитати його, так що ж він хоче, бо він же там казав, що от ми начебто підготували. Мається на увазі в Стамбулі якісь угоди. І тут вже знову ж таки цікаво, що він завжди бреше. Бо півроку назад африканським лідерам він казав, що парафували. А зараз майже підготували проєкт. Ну, здається, значення цих слів, воно принципове. І чого ж вони хочуть, це, мабуть, і є базове питання. Тобто, що там, він хоче позаблоковий статус, і демілітаризація – це не тільки знищення українців, це скорочення збройних сил. Угу. Узгодження, ну, по факту, втрата суверенітету України. От, мабуть, він цього хоче. Так, хай тоді він і скаже, бо, бачите, тут нещодавно Давид Арахамія виступав з цього приводу, з українського боку. Він сказав, що приїхав Борис Джонсон і сказав, що ми будемо воювати. Мені здається, що там все набагато цікавіше було. Навіть не здається, я в цьому впевнений. Ще цікаво, що так, вони війну поставили на перше місце, це були головні питання, і у них такі теми почали з'являтися, яких раніше не було. Ну, наприклад, от, що з'явилось багато людей без ніг і без рук. Питання, що робити з ветеранами. Дуже питання щодо льгот, щодо невиплат цього грошового забезпечення за участь війни. Ну, тобто, навіть такі теми, от, слово ЧВК «Вагнер» зараз заборонено для публічного вживання там на федеральних каналах, але ж питають, кажуть, от ми пішли служити в ЧВК «Вагнера» Пригожина, а нас скинули, тепер нам не дають посвідчення учасника бойових дій. А Путін каже, а у нас немає ніяких приватних компаній, хто його знає, хто там був. Ну, тобто, так смішно, цікаво, і наразі висновок такий, що він робить вигляд, що нічого не відбувається, президент Російської Федерації, що все гаразд, росіяни не вмирають. Ну, і все, і, в принципі, всі цьому підігрують.
І він дуже був обурений, коли йому запитали якісь там, якась воєнкриса запитала у нього, що у них реба немає. А він каже, у вас є, у вас все є. І взагалі у нас фронт 2000 людей, 2000 кілометрів. Uh-huh. Мабуть, якщо так з професійної точки зору говорити про новини, новина єдина. Це 617 тисяч російських загарбників на українській землі. Але з урахуванням того, що президент РФ, він завжди бреше, ну це потребує уточнення. Але, ну, в принципі, ну, хоч якісь такі от відомості за рамками «у них був государственний переворот». А не запитував там хтось, а чому досі не вдарили по Банковій? Тому що от поки Путін виступав, там начебто з'являлися на екрані якісь незручні запитання. Хоча хто знає, бо деякі пишуть, що то вже хакери зламали, не знаю, той телевізор Кремля. Але все-таки Путін їх ігнорував. Ну, слухайте, от як там все влаштовано? Тобто до повномасштабного вторгнення, це такі, як вже з'ясувалось, майже травоядні часи були в Російській Федерації, там були опозиційні журналісти, наземні були журналісти. І, як ми зрозуміли, ми виконували свої редакційні задачі, я задав питання, які цікавлять Україну. Але ж вони це використовували для того, щоб показати, от який цар демократ. Ну, це трохи смішно, але, ну, тим не менше. Отак от воно у них працювало. Зараз вони від цього відмовились, ну, і що поставили ці питання з дивними знатяками, що реальність Володимира Путіна і реальність на землі, вона сильно відрізняється. Це такий елемент того, що начебто Манічелло не боїться якихось складних питань. Але ж це нас, як то відвлікає від суті. Угу. Це нічого не значить. Від слова «взагалі». Ти раніше часто запитував у Путіна про російську армію на Донбасі, а він тобі часто відповідав, що російської армії на території Донбаса нет. Я навіть пропоную послухати одне з твоїх запитань. И раньше вы говорили о том, что никогда не скрывали, что отправляете на Донбасс решать людей военные вопросы. Ну, в жизни это называется убивать граждан Украины. И в принципе тут все понятно. И наша армия знает, что с этими людьми делать, с вашими решателями или решалами. Но часть из них попадает в плен, а потом в украинские тюрьмы, и их приговаривают в том числе и пожизненным заключением. И вот у вас заканчивается третий срок. И вдруг вас не выберут. Не хотите ли вы поменять своих граждан? А, тем более это не так сложно, потому что украинцы своих не бросают. И мы хотим вернуть своих 65 заложников, про которых вы прекрасно знаете. Это не только Сенцов, Сущенко, это куча десятки крымских татар из Крыма. Пожалуйста, не мешайте. И если вы все-таки выиграете выборы, возможно, что вы будете... Вы будете и дальше занимать такую абсурдную позицию по Донбассу, по миротворцам. И на практике люди ваши, которые решают там вопросы, они и занимаются населения Донбасса. И вам не стоит этого бояться, потому что освобожденные украинские города, как Славянск и Мариуполь, живут прекрасной мирной жизнью. Российской армии на территории Донбасса нет. Но там действительно созданы определенные военные милицейские формирования, которые являются самодостаточными и готовы отразить любые крупномасштабные военные акции против Донбасса. Зараз же Путін точно не скаже, що російської армії на території України нет, але все-таки... Таке гостре, правдиве запитання було на той час, але ж як тебе взагалі допустили з ним? Чи не було якоїсь попередньої перевірки, що ти хочеш запитати? Ні, ну там біля мене сидів співробітник ФСО з пістолетом з одного боку, а з іншого боку співробітник прес-служби. З приводу питання, я ще раз кажу, ніхто, я його ні з ким не узгоджував, і я думаю, що дійсно на той час це нас хвилювало. Але бачите, от навіть зараз ми відчуваємо, що це, от, ну, що стосується України, це суцільна брехня. Давайте от згадаємо, от в ті часи, коли я ходив в цьому маднячому рожевому светері, який мені зв'язала мама, нам казали, що
у нас громадянська війна. А зараз Манішело вийшов на інший рівень. Він каже, зараз ми один народ, і у нас громадянська війна між Україною і Росією. І взагалі, це русський город, і тому вони регулярно кидають бомби, ракети, всім, чим можуть дотягнутися до українських міст, які дійсно певною мірою говорять російську мову. Це не для кого не є таємниця. Але ж, от, як він сказав, російських войск на Донбасі нет, Росія на Донбасі нет, заряджає кулемет, це Орест Люди співав і співає. Так от, а зараз він каже прямо, що так звана народна міліція – це дорівнює Збройним силам Російської Федерації. Тобто час проходить, і тут ми маємо констатувати наступне. І декілька років назад, і перед повномасштабним вторгненням, всі все чудово знали. І про присутність росіян, і про те, що ця територія була окупована в 14-15 роках. І колись ми так думали, що росіяни там чогось не знають, їм треба сказати, їм показати. Все вони чудово знають і певною мірою підтримують. І зараз підтримують, ну, але ж бачиш, Путін з'їв всі яйця, він по 10 штук жере, і от тепер от дефіцит яєць на російському внутрішньому ринку. Ну, от саме про внутрішні проблеми і хотіла в тебе запитати, що взагалі цікавить росіян з приводу того, що відбувається на території Росії? Бо я чула про ось цей Байкало-Амурський, Амурську магістраль, яку не можуть позначити на карті. І це дуже хвилює частину населення Росії. Ну, знаєш, як кількість подарунків, вона обмежена, комусь треба протягнути газ, от он, в якомусь там селі буде газ, комусь ще щось. Можливо, ну, от ми зараз говоримо, вони там продовжують, комусь, можливо, чоловіка повернуть, живого або не дуже, ну, тут вже як повезе. Тобто це така, я не знаю, такий театр, воно завжди було так дуже дивно. Зараз от вони показують наш Крим, і там якась школа занедбана, зачухана. І ці діти кажуть, що от нам було б непогано відремонтувати це. Ну, от раніше ці потвори, вони казали, що от це при Україні було так. А зараз, ну, вони скільки, вже 10 років окупації, виходить, що все стає тільки гірше. І потім оці от питання, що у нас таких проблем щодо там спортивної інфраструктури дитячої по всій державі, там того нема, там всього нема. Ти думаєш, дивишся на це і думаєш, слухайте, та він же 23 роки вам розповідає про те, що ми тут все покращимо, із бараків всіх виселимо і так далі. Там, знаєш, якщо вже говорити про цитати, Бог з ними, з російськими цими проблемами, хай хоч передохнуть всі дружно за руки. Тут у нас дехто каже, що Путін нас називає братами, а ми їх ворогами і іншими синоніми, і мовляв, що це слабка позиція. Але насправді Путін, він вже проговорився. Він коли там аналізував ситуацію з лівою частиною Дніпра, там де наш плацдарм тримають наші морпіхи, він, ну, там розповідав, що неправильно Зеленський воює, і Залужний неправильно воює, там поради свої давав. Але закінчив він це словами: будемо сужати пространство свободи. Мабуть, от цим він, власне, і проговорився, тобто в частині мети війни. Вони хочуть перетворити нашу чудову неньку на концтабір, а ми їм цього не дамо. От і все.